Привіт! Вітаю вас на каналі Андрій Яй. На прошлому відео я показував, як створити Telegram-бота зі штучним інтелектом в Нейтані. Ми створили простого Telegram-бота, ми підключили бота до агента в Нейтані та налаштували флоу, в якому агент розуміє зображення, звичайний текст та голосові команди. Сьогодні я пропоную додати до бота авторизацію та зробити бота мультиагентним, тобто перемикач між декількома агентами. А перед тим як почнемо, тискайте лайк, підписку, колокольчик. Давайте разом розкрутимо український контент. Починаємо! Давайте зробимо авторизацію для нашого агента, щоб окрім вас ніхто не зміг їм користуватися. Для цього ми між нодами Telegram Trigger та нодою Switch додамо ноду if. Для того, щоб нам перевірити, я зараз згенерую якісь дані, щоб побачити, як йде флоу. Так, є дані. Для того, щоб перевірити, нам потрібна умова true або false. Тобто ми візьмемо boolean is true. І тут буде умова по полю username. З тригеру ми візьмемо поле username, вставимо його сюди. Але нам потрібно трошки змінити це поле. Нам треба, щоб умова перевіряла не тільки поле username, так, вона повинна мати якісь дані, які вона буде перевіряти. Для цього нам потрібно взяти цей код в лапки. Перед лапками пишемо команду includes. Перед командою відкриємо та закриємо квадратні лапки, ставимо крапку. І в квадратних лапках ми можемо через писати username тих користувачів, які повинні мати доступ до цього агента. В моєму випадку я скопірую своє ім'я, вставлю його, і якщо ми зараз протестуємо, то ми побачимо, що по гілки through буде вихід даних, які нам потрібні в наступних гілках flow. Якщо вам потрібно більше користувачів, їх можна додавати через кому у лапках. Але якщо вам потрібно більше користувачів, які будуть реєструватися автоматично та авторизуватися автоматично, для цього потрібно буде використовувати бази даних, бо це буде вірне рішення для автоматизації. Давайте перевіримо, буде він працювати, якщо буде інший користувач, ну не я, наприклад. Я додам зайву цифру 2, і ми бачимо, що вже по цій гілці то я не отримаю доступ до цього агента. Тому це працює, користуйтесь, якщо у вас свій особистий бот, або там в вашому відділі, або з друзями, і вам потрібен агент з штучним інтелектом, це гарне рішення. Тепер я пропоную додати до агента модуль, який називається Think. Що робить нода Think? Нода Think допомагає моделі проводити більш детальні роздуми. Ця нода Think, вона дуже корисна у використанні більш продуманих агентів. Але коли ви її під'єднали,
завжди в System Prompt додавайте такий пункт, як доступні інструменти. Та описуйте, що може робити цей інструмент. В нашому випадку це інструмент Think. Використовую його, коли потрібно прийняти більш зважене рішення. Добре, так підійде. Ну, наприклад, давайте спробуємо запитати, скільки буде 3 помножити на 25. Перевір відповідь. Ага, отак, перед наданням відповіді перевір її тричі. Ось він звернувся до ноди Think. І що ми бачимо? Він запитав. Користувач запитує результат множення 3 на 25. Вимагає перевірити відповідь тричі. Обчислення так-та. Далі він там ще якось перевірив. 75 поділив на 25, отримав 3. Правильно. Ага, от була ще перша перевірка. 25 плюс 25 плюс 25. Він зробив 3 різні перевірки, і усі вони пройшли саме з нодою Think. Тобто, якщо потрібні не математичні або якісь інші роздуми, також можна використовувати цю ноду як додатковий модуль для роздумів. Так, добре. Зберігаємось. Також можна додати до агента пам'ять. Просту пам'ять, як Simple Memory. Вона буде мати контекст до 5 відповідей попередніх. Не рекомендується піднімати цю цифру вище, тому що кожного разу, коли ви будете звертатись до агента, в модель буде відправлятись усі попередні 5 відповідей, і ваш промпт буде збільшуватись. Якщо ваша модель платна, то думайте про те, що ваш контекст може бути великим. Як це працює, я зараз покажу, але мені перед тим, як запустити, її потрібно налаштувати. Зараз Simple Memory налаштований під Chat ID, який я показував у першому відео про простого AI-агента. Це код з ноди чату. А нам потрібно налаштувати унікальний Session Key для змінення цього поля. Зараз воно для мене недоступно, тому що в полі Session ID стоїть Connected Just Trigger Not тригера чату, а нам потрібен тригер телеграму. Обираємо Define Below. В полі Key додамо Chat ID давайте ще раз, Trigger Telegram, Chat ID, Chat ID. І це буде наш кеш на 5 відповідей. Давайте я покажу, як це працює. Зараз увімкну тригер. Давайте так. Я Андрій.
Мені 40 років. Ось він уже поклав сюди одну мою відповідь. І тепер, якщо я у нього запитаю своє ім'я, він буде знати, хто я і скільки мені років. І покажу, як це працює. Хто я? Да. Хто я? Так, потрібно запустити. Ви, Андрій, 40 років. Скільки мені років? Вам 40 років. Добре. Якщо я від'єднаю цю ноду, зараз покажу, як це працює. Хто я? І все, і він більше не знає, хто я і що з цим робити. Давайте ще покращимо нашого бота, агента. Я пропоную на старті зробити два агенти. Це буде коуч, і це буде, ну, наприклад, маркетолог. Для цього нам потрібно зробити базу даних. Ми йдемо так, сейф. Що трапляється, коли не зберігаєшся. Ми йдемо в Data Tables. Якщо у вас відсутнє поле Data Tables, скоріш за все, у вас стара версія Nathan. Перевіряйте, бо Data Tables з'явилась з версії 1.113. До цього приходилось підключати такі таблиці, як Airtable, Qdrant та інші, їх багато. Ми йдемо в Data Tables. Я вже створив схожу таблицю, яка нам допоможе. Тобто я вибрав агента, статус цього агента, сам prompt, key, ну, це може бути допоміжне поле, воно зараз не потрібно. Як створювати полі? Ви тискаєте Add Column, надаєте йому ім'я, обираєте string, number, boolean, date, time. Це в залежності від вашого флоу. Тобто string – це текст з числами любої довжини текст. Number – це тільки цифри. Також є boolean – це перевірка на умову так чи ні, як ми використовували в ноді if. І datetime. Я створив агента coach, я створив агента one. One – це workout and nutrition coach. Тобто і дієтолог, і тренер. Я маю доволі простий промпт, без додаткових функцій. Для початку нам потрібен якийсь перемикач цих агентів. Я пропоную зробити це через команди в Телеграмі. Для цього ми йдемо в Telegram. В Телеграмі нам потрібен BotFuzzer. В BotFuzzer відкриємо додаток. Знайдемо агента, який нам потрібен. Тут є такий пункт, як Commands. І в цьому пункті нам потрібно додати, давайте цих двох додамо. Перший буде coach. Давайте напишемо там тренер. Add. І другого називаємо, як в мене, one. Всі команди повинні бути англійською мовою. Тут буде one. Workout and nutrition coach. І тут тренер.
Дієтолог. Відтепер ми маємо дві команди Coach і One. Давайте я покажу, як воно зараз працює. Повертаємось в наш flow. Запустимо в Телеграмі, в боті, запустимо команду. У нас в меню з'явились дві команди Coach і One. Якщо ми запустимо Coach, зараз він піде по стандартному маршруту, по тексту в агента і буде відповідати. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб коли ми натискаємо Coach, агент повинен розуміти і зберігати в базі даних свій статус. Тобто, коли у нього статус On, агент відповідає тільки як Coach. Коли у One буде статус On, він буде відповідати як тренер та дієтолог. Все просто для цього. Нам потрібно, щоб база даних оновлювалась, коли в неї буде поступати команда Coach. Додамо між нодою if та нодою switch ще одну ноду switch. Тепер нам потрібно взяти текст, поле текст, перетаскуємо його в value і сюди ми вставляємо команду coach. Тобто, коли ви натиснете на coach або напишете вручну косає coach, то буде спрацьовувати ця умова. Іншою умовою потрібно додати ще раз поле текст і сюди вписати команду one. Зробимо rename output. Тут у нас буде coach. Тут будемо one. І нам потрібна ще одна умова. Теж по полю текст. Але ми вибираємо is not equal to. Відкриваємо квадратні лапки і додаємо через кому coach і one. Для чого це? Тут ми натиснемо in the other, хай буде. Для чого це? Тобто, коли нам приходить команда coach, switch повинен перемагати гілку на збереження, на обрання агента, тобто на передачу даних в базу даних з даними coach. Якщо ми обираємо one, switch повинен перемикати на гілку one і обирати агента one. Якщо у нас немає ні команди coach, ні команди one, switch повинен розуміти інший текст, він повинен розуміти і зображення, голосові команди тощо. Тобто все, що не команди, піде окремим маршрутом, який вже був. Давайте посмотримо, як це працює. Так, зараз пішло по коучу, це не так невірно. От від other воно піде в flow. Так, є. Зараз нам потрібно, щоб... Давайте ще раз натиснемо coach. Коли ми тиснемо coach, flow йде по гілці coach. Збережемось. Нам потрібно додати ноду table.
Table and... Так, тут ми обираємо Update Rows. Тобто ми маємо вже таблицю. В таблиці ми маємо рядки. Нам ці рядки потрібно тільки оновлювати. Нам не потрібно їх додавати, створювати, нам потрібно їх оновити. Тиснемо Update Rows. Далі, коли ми додали таблицю, нам потрібно обрати саму таблицю. Таблиць в Nathan може бути багато, тому ми обираємо tg-bot agents, і він автоматом показує, які рядки є в таблиці. І нам потрібно обрати рядок, який буде оновлюватись. Додаємо condition. В кондишені ми маємо такі колонки. Нам потрібен колонка agent, яка дорівнює coach. І нам потрібно змінити статус у цього агента. Ми можемо інші колонки, інші поля видалити, вони не будуть змінюватись. Тому приберу, щоб не плутатись. В даному випадку у мене два статуси on-off. То для статуса обираємо on. Коли ви натиснете в боті команду coach, вона піде по цьому flow і оновить в таблиці статус на off, на on. Але це не все налаштування. Окрім того, що ми вмикнули статус для поля coach, нам потрібно змінити статус для інших агентів. Для цього ми скопіюємо ноду table, яку тільки що зробили. Та наступним кроком зробимо, щоб в умові колонці агент coach він був не equals, а not equals. Тобто усі, окрім коуча. І тут буде статус off. Давайте я покажу вам, як це працює. Я зараз заповню таблицю зовсім іншими даними. Збережемось. Так. Я хочу спілкуватись з коучем. Тисну. І якщо ми оновимо таблицю, ми бачимо, що коуч став on, one відключений. У нас є налаштування, в якому ми обираємо агента, надаємо йому активний статус, з яким можна далі працювати. Давайте ми скопіюємо ноду текст, яка відповідає. Натиснемо Ctrl-V і додаємо сюди з текстом. Ми це приберемо. Чат ID вірний, бот вірний, але у нас буде такий текст. Вибран агент coach. Вибраний агент коуч. Так, ми бачимо відповідь. Так, я пропоную відразу показати, як обирати іншого агента. Якщо ми натиснемо One,
повинен обиратись workout trainer and дієтолог. Давайте покажу, як це зробити швидко. Ми копіюємо те, що ми зробили для коуча. Тільки змінимо пару параметрів. В наданні статусу value 1 він буде надавати статус on, а усім іншим буде надавати статус виключений. Save. Тепер нам потрібно налаштувати так, щоб наступний запит від користувача, коли прийде в Telegram, вже розумів, який агент буде відповідати. Зараз я покажу, як це працює. Так, я забув тут змінити на one. Yes. Плюс table. Але тут нам потрібно отримати рядки. If row exists. Ладно, get rows. Ок. Нам потрібна tg-bot agents таблиця. І нам потрібна колонка зі статусом, яка дорівнює статусу on. І нам потрібен всього один такий рядок. Зберігаємо. Я не знаю, наскільки це складно те, що я розказую. Напишіть в коментарях, наскільки складно те, що я показую. Можливо, потрібно змінити метод подачі інформації, якщо вам не все зрозуміло з того, що я розповідаю. Пишіть в коментарях, будь ласка. Давайте перевіримо. Зараз у нас обраний по таблиці коуч. Включимо. Слухання. Так. Вибраний агент коуч. Вибраний агент коуч. А якщо я хочу обрати one? Вибраний агент one. І в базі даних у нас також вибраний агент one. Так, а тепер нам потрібно змінити промпт безпосередньо в агенті. Так, зараз я йому щось запитаю, хто ти, наприклад. Ага. Ладно. Що нам потрібно зробити? Агента теж потрібно налаштувати. Це налаштування ми зробимо в System Message. Тут, де я писав «Ти корисний асистент», це я приберу. І тепер з ноди таблиця, там, де ми беремо рядки зі статусом on, нам потрібен prompt. Prompt, який в таблиці знаходиться в колонці prompt. До мене в агента приходять усі колонки, усі ячейки, які є в цієї таблиці, а в цьому рядку є prompt. І я його от сюди вставляю. Що ми тут бачимо? You are the best in universe workout and nutrition coach. Спробуємо щось запитати у кращого в всесвіті коуча.
Хто ти? Хто ти? Щось він не хоче. Давайте прям задамо питання, раз він так хоче. Ось він і відповів. Активуйте м'язову пам'ять 4 тренуваннями на тиждень за схемою upper-lower, ну тобто це верхня частина тіла, нижня частина тіла, та створіть щоденний дефіцит у 800 тисяч калорій, споживаючи 2 грама білка на кілограм маси тіла. Ну, 2 грама це багато, але 1,5 так добре. І це дуже простий промпт. Ну, давайте спробуємо перемкнутись на коуча, наприклад. Так, слухає. Відправляємо коуч. Вибраний агент коуч. Давайте змінимо, підключимо його не після надання off статусу, а підключуємо його, коли він саме вмикається. Ось так. І тут зробимо так само. Щоб не 3 повідомлення надходило, а лише одне. Перевіримо. Так, натискаємо коуч. І ось вибраний агент коуч. І давайте в нього запитаємо, хто ти, що ти можеш. Так, ось він відпрацьовує. І зараз надасть відповідь. Я, твій найкращий у світі багатопрофільний коуч, готовий допомогти тобі з лідерством, продуктивністю, стратегією, навчанням та добробутом, щоб це не значило. Давайте спитаємо у агента, яка різниця між босом та лідером? Як ти вважаєш? Гарне запитання коучу. Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Ага, він навіть для роздумів використав інструмент Think. Цікаво. Бос керує за допомогою авторитету і посади, а лідер за допомогою впливу, довіри та особистого прикладу. Будьте в своей команде лидером, а не боссом. Сьогодні ми покращили нашого агента авторизацію, додали йому чуть більше розуму через інструмент Think. Ми додали до бота 2 команди, які перемикають агентів. Якщо вам цікава тема по будуванню телеграм-ботів або інші флоу в Нейтані, пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь цікаві ідеї, які ви хочете реалізувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайк, колокольчик, допоможіть розвивати український контент. Також я маю телеграм-канал, де я кожного дня пишу щось цікаве зі світу IT та штучного інтелекту. Підписуйтесь на цей канал. Дякую за увагу. До побачення.